Отити, гайморити, фронтити, ангіни та неврити – це все традиційні хвороби для незагартованих любителів ходити взимку без головних уборів. Розумніше все-таки в холодне время года головні убори носити, тому що, ну, прежде всего страдають уши, якщо чоловік знаходиться на холоді, знижується місцевий імунітет, нарушається місцеве кровообращення, виникає спазм в слизистих, сосудах слизистих уха, євстахієвої труби, міндалин, носоглотки. Следовательно, значить, активується та мікрофлора, яка там завжди є, тому що імунітет місцевий знижен. Але й це ще не все. Спазм від холоду у вусі та носі викликає рефлекторні процеси і у внутрішніх органах. Рефлекторно може возникнути спазм внутрішніх органів. Тобто ті люди, які болеють хронічними заболіваннями, такими як астма, там, стенокардія, можуть отримати на фоні холоду приступи астми, приступи стенокардії. На диво, більшість чернігівців без головних уборів виступає за їх носіння. Причини, чому не вдягли зараз, були різні. В головному уборі потрібно буде, ну, в шапці чи без? Я думаю, в головному. А чому ви без? Ну, то що, не встиг надіти. В шапці вважаю. А ви чому без? Ну, ще не холодно, як по мені. В шапці. А ви чому без? На роботі. Я думаю, в шапці треба ходити. А ви чому без? Ну, вийшло так, на машині під'їхали за це. Крім всього іншого, морози можуть вдарити і по красі. Часто від холоду страждає волосся, воно стає ламким, тьмяним. Медики радять вдягати головний убір, дивлячись не тільки на показники термометра. Если ветреная погода, то шапку даже при плюсовой температуре лучше носить. При ветреной погоде, влажной погоде. Если сухо, ну, допускается, допустим, что, ну, минус там один, минус два без шапки. Но это если сухо, солнечно, безветренно. Если человек здоров и не является носителем хронических заболеваний. За словами медиків, немає заборон, щоб тримати голову в холоді для загартованих, здорових і не схильних до судинних хронічних захворювань. Проте, за їхніми словами, таких наразі дуже і дуже мало.